Мисткиня з Києва Альона Кузнєцова презентує скульптури з кераміки. Каже, участь у цій програмі бере вдруге. Цьогоріч створила 4 роботи. Це метафоричний портрет людини гриба. Тобто це гриб є метафорою. Метафорою того, що є зовнішня частина над землею, якби соціальна частина. Тому що проект має назву «Соціальні тіла». Одну зі скульптур Альона назвала на честь завідувача мистецької резиденції Юрія Войтовича. Про ці гриби, чого вона назвала цей гриб в честь мене, тому що ми щось так робили, я кажу, би було гарно, коли б ті дирочки були. І вона так зробила ті дирочки в честь мене, так його назвала. Ще одна учасниця мистецької резиденції – художниця Світлана Аграновська. Вона намалювала портрети жителів села Травневе. Каже, за 2 тижні встигла зробити 3 картини. Після проєкту, розповідає, планує намалювати ще 7. Мій проєкт має назву «Портрет на тлі пейзажу». Я в цьому проєкті мені було цікаво дослідити і взагалі поспілкуватися з жителями села Травневе, як вони взаємодіють, живучи довго в одному місці, як вони взаємодіють з пейзажем, який їх оточує. І для свого проєкту я фотографувала людей, жителів села, і поєднувала їх фотографії з краєвидами села. І використовувала для цього колажі цифрові. Кураторка програми мистецької резиденції імені Назарія Войтовича Людмила Нечай розповідає, цьогоріч взяли участь у програмі 4 мисткині. На презентацію приїхали 2. Те, що ми робимо у селі Травневому, так, тобто всі програми, які відбуваються там, митці, які приїжджають із-за кордону, зі всієї України, це все ми робимо для того, щоб вшановувати пам'ять наймолодшого героя Небесної Сотні, на честь якого створений цей проект. Людмила Нечай каже, тема цьогорічної програми – нова людська натура. Назвали наш проект «Нова людська натура» для того, щоб десь окреслювати дуже наближені до людей образи, так? Тобто щось таке говорити, що стосується нас особисто. Бо ми багато говоримо завжди про політику, ми знаємо все, як світові геополітики працюють, але ми дуже рідко звертали увагу на себе особисто. Виставка триватиме до 15 липня. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.